Розділ другий, у якому мовиться про те, як мумітроль перемінився на потвору і нарешті помстився мурашиному левові, а також про таємничу нічну мандрівку мумітроля та нюхмумрика. Одного тихого теплого дня, коли над долиною мумітролів сіявся літній дощик, друзі вирішили погратися у хованки вдома. Чмих став у куток, затуливши носа лапками, і голосно полічив до десяти, а тоді подався на пошуки. Спершу він зазирнув до звичних сховків, а потім і до незвичних. Мумітроль лежав під столом на ганку і почувався дуже незатишно. Схованку він собі знайшов погано. Чмих неодмінно зазирне під скатертину. Тут він і попадеться. Момітроль роззирнувся в усі боки і враз помітив чорного капелюха, якого хтось поставив у кутку на ганку. Ось чудове місце для схованки. Чмихові ніколи й на думку не спаде підняти капелюха. Момітроль швиденько порачкував у куток і натягнув капелюха на голову. Щоправда, той сягав лише до живота, але якщо скотюрбитися і підібгати хвостика, то ніхто його не зауважить. Мумітроль хихотів сам до себе, прислухаючись, як чмих один по одному познаходив усіх решту. Гемуль, хто би сумнівався, знову, мабуть, заповз під канапу, ніколи не може вигадати ліпшого місця для сховку, а тепер усі гасали по будинку, шукаючи мумітроля. Мумітроль ще довго сидів під капелюхом, якби не злякався, що друзям набридно його шукати. Він покинув свою схованку і, визирнувши з поза дверей, гукнув куку. -ку Чмих ошелешено витріщився на нього, а тоді мовив щось зовсім дивне. Сам куку. -ку Хто це? прошепотіла, хропся. Решта лише похитали головами, не зводячи погляду з мумітроля. Бідолашний, маленький мумітроль. У чарівному капелюсі він перемінився на чудернацьке звірятко. Усе, що в ньому було кругленького, стало тонким, а все маленьке розрослося до неймовірних розмірів, та найкумеднішим було те, що тільки він сам не знав, який у нього тепер вигляд. О, як ви здивувалися. вигукнув мумітроль, невпевнено роблячи крок на своїх довгих, хитких ніжках, ніколи не здогадаєтеся, де я був. А нам те й байдуже, пхикнув хропусь. У тебе такий чудернацький вигляд, що хто хоч здивується. Дивні ви якийсь засмутився мумітроль, певно, надто довго мене шукали. Чим займемося зараз? Перш за все, варто було б відрекомендуватися стримано зауважила хробся. Ми ж навіть не знаємо, хто ти. Мумітроль вражено глянув на неї, але подумав собі, що то, напевно, нова гра, і радісно засміявся. Я король з Каліфорнії. А я сестричка хропуся, мовила Хропся, це мій брат, моє ім'я Чмих, а я нюхмумрик. Які ж би в... ви нудні, буркнув момєтроль. Невже важко придумати щось цікавіше? Ходімо на двір, там уже розпогоджується. Він подибав наганок, решта за ним здивовані і розгублені. Хто це? поцікавився Гемоль, котрий сидів перед будиночком і лічив тичинки соняшника. Король із Каліфорнії. У голосі гробці вчувався сумнів. Оселиться у нас? запитав Гемоль. Це вирішувати мумітролеві, сказав Чмих. Дивно, куди він запропастився. Мумітроль розсміявся, але і потішними вибуваєте іноді. Бракувало тільки влаштувати розшуки мумітроля. А ти його знаєш? здивувався Нюхмумрик. Ще пак навіть дуже добре знаю. Момітроля неймовірно захопила нова гра, він аж запишався, що так гарно вписався в неї. Коли ти з ним познайомився, не відступала хробся. Ми народилися водночас, момітроля мало не розпирала від веселощів, але то лобуряка, мушу вам сказати, може вщент розтрощити порядний дім. Не смій таке казати про момітроля. Обурилася хропуся. Він найліпший мумітроль у світі, і ми його страшенно любимо. Справді, уже нема в стриму момітроль, а я гадав, що він справжній пройда. Хропся розплакалась на такі слова. Забирайся геть, у голосі хропуся забриніла погроза, бо дістанеш прочухана. Ова, розгубився момітроль. Це ж тільки забава. Насправді мені дуже приємно, що ви так мене любите. Хто б тебе любив, розлютився чмих. женіть його, женіть у шию того потворного короля, який ображає нашого мумітроля. І вони гуртом наскочили на бідолашного мумітроля. Той так розгубився, що й не думав оборонятися, а коли сам розсердився, не на жарт, було вже надто пізно. Він опинився на землі під клубком тіл, який верещав, горлав та гамселив на всі боки лапами і хвостами. Нагалас вийшла з хати мумі, мама. Діти, що тут відбувається? вигукнула вона, негайно припинить колотнечу. Вони гамслять короля з Каліфорнії, крізь сльози пояснила хропця, хай знає. Мумі троль вибрався з під купи нападників пошарпаний і лютий. Мамо. скрикнув він. Вони перші почали бійку, троє проти одного це ж несправедливо. Визнаю, дійсно несправедливо, погодилася мама. Але ти, напевно, їх під'юджував. Хто ти, до речі, крихітко? Не хочу більше цієї безглуздої гри, мало не плакав момітроль. Ви ані трохи недотепні. Я момітроль, а на сходах стоїть моя мама і досить уже. Який же ти момітроль? зневажливо пирхнула хробся. У момітроля гарні маленькі вушка, а твої глянь які лопаті. Момітроль увідчий схопився за голову і намацав велетенські пожмакані вуха. Але ж я мумітроль розпачливо завола він. Чому ви мені не вірите? У мумітроля маленький зграбний хвостик, а твій, наче щітка, наполягав хрупусь. У горе мумітроль тремтячими лапками обхопив хвоста. Очиська в тебе, мов тарілки, додав чмих. У мумітроля очка маленькі і добрі. Саме так потвердив нюхмомрик. Ти самозванець, зроби висновок Гемоль. Невже ніхто мені не вірить, сказав момітроль. Придивися до мене уважніше, мамо, ти ж повинна впізнати своє рідне дитя. Мумі мама глянула пильніше. Вона довго вдивлялася в його налякані, завбільшки старелі очиці і врешті спокійно мовила так, ти мумітроль. Тієї ж миті мумітроль почав перемінюватися. Очі вуха і хвіст зменшилися, носик видовжився, а животик округлився. Невдовзі перед друзями в усій своїй красі постав колишній мумітроль. Ходино, я тебе пригорну. Розпростерла обійми мумі-мама, свого рідного, маленького мумітроля я впізнаю завжди. Розмірковуючи, звідки взялися чари, друзі припустили, що в усьому винен капелюх. І вирішили його ще раз випробувати. За піддослідного для проведення експерименту було обрано мурашиного лева, небезпечного ворога мумітролів. Колись він навіть затягнув мумі-маму до вирви і засипав їй очі піском. Отож, мумітроль і хропусь, прихопивши з собою великого слоїка, вирушили на берег моря, де сподівалися знайти мурашиного лева. Невдовзі хропусь натрапив на велику вирву і на мигах підкликав момітроля. Він тут зашепотів хропусь та як його заманити до слоїка. Дай но ну, я спробую так само пошепки відповів момітроль. Трохи віддалік він прикопав слоїк у пісок горловиною догори і голосно крикнув Слобакиті, мурашині леви. Він подав знак хропусові. Вони обидва завмерли над вирвою в очікуванні. Пісок заворушився, але ніхто не з'явився на поверхні. Страшенні слабаки, повторив момітроль. Уявляєш, щоб заритися в пісок їм і кількох годин забракне. Проте засумнівався хропусь. Так, так, момітроль з усієї сили подавав йому знаки вухами. «Кількох годин! Тієї ж миті з піску виткнулася жахлива голова з вибалушеними очима. Хто тут сказав слабак? засичав морашини Лев. Я закопуюся за три секунди, не більше і не менше. То покажи нам, який ти спритний, тоді, може, і повіримо. під'юджував його мумітроль. Я вас піском засиплю, гнівно пригрозив мурашини Лев. Затягну до нори і з'їм. Ні-ні, не треба, злякався хропусь. Ліпше покажи, як зумієш закопатися задом наперед за три секунди. Ось тут на горі, мумітроль показав на місце, де він заховав слоїка, щоб ми ліпше бачили. Ще тільки бракувало демонструвати свою вправність перед шмаркачами, погордливо пирхнув мурашиний Лев. Та все ж не зміг утриматися від спокуси довести, який він сильний та пруткий. Зневажливо, форкаючи, морашини Лев, виліз із вирви і з верхня, поцікавився то де мені закопатися ось тут, тицнув лапкою мумітроль. мітроль. Морашини Лев пересмикнув плечима і страхітливо настовбурчив гриву. Ну, начувайтеся, ривнув він. Зараз я закопаюся у пісок, та коли повернуся, то з'їм вас. Раз, два, три. Обертаючись, мов пропелер, мурашиний Лев задом увігнався в пісок саме над схованим слоїком. Він був такий розлючений, що вся справа і справді зайняла три секунди, а може, навіть лише дві з половиною. Покришку хутко заволав мумітроль. Вони відгорнули пісок і міцно закрутили покришку на слойку. Потім спільними зусиллями вийняли слоїк з піску і покотили додому. Морашини Лев горланив і погрожував, але його голос заглушував пісок. Страх який лютий, мовив хропусь. Я навіть не наважуся думати, що станеться, коли він вирветься на волю. Зараз не вирветься, а заспокоїв його момітроль, а потім капелюх сподівається перетворить його на якусь потвору. Повернувшись додому, момітроль скликав усіх друзів трьома довгими посвистами в лапу, що означало трапилося щось нечуване. Усі вмить збіглися з усіх усюдів і стали гуртом над слоїком. Що там? запитав Чмих. Мурашини Лев гордо відказав момітроль. Справжній, лютий прилютий мурашиний Лев. Ми його опіймали. Як ківи відважні, захоплено вигукнула хробця. А тепер запхаємо його до капелюха, повідомив хропусь. хай стане такою ж потворою, як я, додав мумітроль. Не галасуйте, а розтлумачте до пуття, що тут відбувається, благальним голосом попросив Гемоль. Я перемінився на страхопуда, бо заховався у капелюсі, пояснив момітроль. Ми дійшли такого висновку шляхом логічних міркувань. Настав час провести експеримент і подивитися, чи мурашиний Лев змінить свою подобу в капелюсі. Але ж нікому не відомо, на кого він обернеться. нож стане ще страшнішим за мурашиного лева і усіх нас поїсть, з тетарів чмих». На якусь мить усі завмерли в тривожній мовчанці, дивлячись на слоїк та прислухаючись до звуків, які долинали звідти. Ой ой налякано зойкнула хробся і знебарвилася. Ми заховаємося під столом, доки відбуватиметься перетворення, а зверху притиснемо капелюха грубою книжкою, запропонував нюхмомрик. Експериментів без ризику не буває. Кидайте його до капелюха. Чмик шмигнув під стіл, момідроль, нюхмумрик і гемуль тримали слоїка над капелюхом, а хропся обережно відкручувала покришку. У куряві піску мурашини Лев упав до капелюха, а хропусь блискавично прикрив його словником чужомовних слів. Потім усі шугонули під стіл і заховалися там. Спершу нічого не відбувалося. Друзі визирали з-під скатертини в напруженому очікуванні. Нічогісінького. То все пусті вигадки вирішив Чмих. Однак тієї ж миті словник чужомовних слів почав морщитися. Чмих від надмірного хвилювання вгриз Гемоля за палець. Обережно. розгласився Гемоль. Ти вкосив мене за палець. Ой, вибач, я думав, що то мій. Словник моршився все дужче. Сторінки стали схожими на зів'яле листя, з поміж них виповзали чужомовні слова і розбрідалися по долівці. От трам тарарам, вражено скрикнув мумітроль. Та чари ще не закінчилися. Скрисів капелюха закапотіло, потім задзюркотіло, і враз потоки води потекли на килимок. Чуже словам довелося рятуватися, дряпаючись на стіни. Мурашиний Лев став водою, мовив нюхмумир. Я гадаю, це був пісок, прошепотів хропось. Мурашиний Лев скоро з'явиться. Напруга зростала і ставала нестерпною. Хропся заховалася в обіймах мумітроля, а чмих тихенько скімлив від страху. І раптом з капелюха виліз крихітний їжачок, такий крихітний, якого собі тільки можна уявити. Скуйовджений і цілком мокрий він понюшкував повітря і закліпав очками. Кілька секунд панувала мертва тиша, а враз її порушив регіт нюхмумрика. Не встиг він відхекатися, як за ним і інші лягли покотом від сміху. Вони галасували, штурхали один одного під боки, і радості їхній не було меж. Лише Гемоль не поділяв їхніх веселощів. Він з подивом дивився на своїх друзів. Збагнути не можу. Чому ви стільки галасу здіймаєте з приводу речей звичайних і очевидних? Ми ж наперед знали, що морашини лев переміниться. Тим часом крихітний їжачок урочисто і ледь засмучено почеберяв до дверей і далі до сходів. Вода перестала литися, а на ганку утворилося справжнє озеро. Стелю густо обліпили чужомовні слова. Коли про подію розповіли мамі і татові Момітруля, вони поставилися до цього дуже серйозно і вирішили, що чарівного капелюха необхідно позбутися. Його обережно покотили до річки і скинули у воду. То он звідки взялися хмаринки і всілякі потвори, здогадалася мама мумітроля, дивлячись у слід капелюхові, які відносила ріка. Хмаринки були дуже гарні, з жалем озивався мумітроль, хай би ще поверталися. І потоки води, і іноземні слова нагадала йому мама погляньте, що сталося з ганком, як мені тепер позбутися отої чужомовної комашні, яка заполонила увесь будинок. Годі і крок уступити суцільний безлад. І все ж хмаринки були гарні вперто наполягав на своєму мумітроль.